Добрий вечір. Столичні новини про важливі події п'ятниці у студії Лілія Гулей і у випуску, зокрема, про таке. У столиці знову стріляють. Годину тому у Дарницькому районі сталася перестрілка біля торгового центру «Мегасіті». Спершу закони про медреформу, потім літній відпочинок. Президент закликав депутатів до закінчення сесії ухвалити важливий законопроект. 100 мільйонів гривень на кращі ідеї містян. У столиці стартував другий громадський бюджет участі, до якого числа прийматимуть заявки. До відпочинку готові. Українці активно розкуповують путівки на південному напрямку. Вже дефіцит квитків. Яким курортам надають перевагу? І ще не вщухли обговорення вчорашньої стрілянини на Подолі, як маємо чергове надзвичайне повідомлення. У Дарницькому районі біля торгового центру «Мегасіті», що поблизу Інституту хімії, сталася перестрілка. Про це повідомляє Київ оперативний. На місці працюють слідчі, туди вирушила знімальна група СТН. Наразі маємо з'єднання з нашою Наталкою Білогурок. Наталя Білогурак з нами на зв'язку. Наталю, ти нас чуєш? Ми готові. Наталю, розповідай, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися? Наталю, ти в ефірі. Вітаю, студія. Ми дійсно знаходимося на місці події, Харківське шосе 19Б, де нещодавно трапилась перестрілка. Як повідомляють поліцейські, стріляв чоловік, і він знаходиться зараз в цій багатоповерхівці, в секції номер 6. Тут працюють поліцейські, дуже багато нарядів, працюють з кінологами. На вулиці, де все трапилось, вийшли мешканці будинку, переполохались від того, що трапилося. Наразі чоловіка, чоловік, вибачте, який стріляв в іншого чоловіка. Отже, потерпілий зараз доправлений в лікарню. Наразі тут працює поліція. Це все. Ми будемо вас повідомляти. Отже, колеги, вам слово. Дякую, Наталю. Наталя Балагурак з місця події, де, яка сталася у Дарницькому районі, там сталася перестрілка. Те, що ми почули, один чоловік стріляв в іншого, потерпілого забрали до лікарні, а чоловік, який стріляв, зараз перебуває у будинку. До інших тем. Розглянути законопроект про медичну реформу до закінчення сесії закликав парламент президент на засіданні Національної ради реформ. Підготовлений Кабміном документ був доопрацьований представниками робочої групи, однак низка положень законопроекту ще потребують змін, зауважив Порошенко. Зокрема, неприпустимо, щоб пакет державних гарантій пацієнту встановлювався урядом. Це, на думку глави держави, потрібно закріпити законодавчо. Також необхідно створити службу для контролю якості надання медичних послуг і змінити деякі формулювання. Пацієнт, на думку Порошенка, це надто обширне поняття. У нас на сьогоднішній день не є громадянин України, який потребує цього захисту, а є пацієнт. Тобто ми розширюємо це коло, і іноземці, і інші. Ні, дорогі мої. Український громадянин потребує принципово захисту. І давайте ми чітко зафіксуємо законодавство. Міжнародний досвід для громадян інших держав через механізми страхування. Це лише перші кроки. Ми міняємо систему фінансування. З цією зміною ми передбачаємо, що буде рівний доступ всіх пацієнтів, всіх громадян України до хороших, якісних медичних послуг. Сподіваємося, що у вівторок будуть подані на порядок денний і будемо розглядати на комітетах вже наступну середу. Президент звернув увагу і на низький рівень медицини у селах, де часто немає навіть фельдшерсько-акушерського пункту. Тож Порошенко закликав розробити положення, що передбачить надання якісної медичної допомоги у селах. Зокрема, забезпечити пункти належним медобладнанням, аби і на місцях була можливість діагностувати хвороби. Печерський суд Києва назвав ім'я бізнесмена, екс-громадянина Російської Федерації, якого намагалися викрасти та вивезти до Росії. Це Володимир Крупчак. Майже цілий день тривало засідання щодо обрання запобіжних заходів трьом затриманим. Одному з викрадачів суд обрав захід у вигляді тримання під вартою або застави у розмірі 134 тисячі гривень. Серед затриманих також начальник районного управління Обухівської нацполіції Денис Ярославський. Щодо нього суд оголосив перерву. Прокуратура наполягає на терміні утримання під вартою на місяць без можливості сплати застави. Ярославський заперечує свою провину і наполягає на тому, що його підставили.
Стан пораненого напередодні Адама Осмаєва стабільний. Його дружина Аміна Окуєва розповіла правоохоронцям подробиці замаху, що стався, нагадаємо, напередодні. Як з'ясувалось, це була вже не перша зустріч з нібито французьким журналістом. Йшлося про цикл інтерв'ю на замовлення редакції, тож зловмисник увійшов в довіру. Аміні спершу здалася підозрілою надто чиста вимова французом російською, але той запевнив, що навчався у Пітері. Саме під час четвертої зустрічі підставний француз спробував убити Осмаєва. Життя йому врятувала звичка дружини завжди носити із собою зброю. Ось що вона розповіла правоохоронцям. Он тогда сказал, что это подарок для нас, вот когда эту коробку принес, что это подарок от редакции, что они хотят, и что нам ее очень понравится. И он только ее открыл, и я увидела, что это блок, и он сразу же схватил и открыл обоих Адаму. У меня, к сожалению, или к счастью, ну, после третьего выстрела заклинило патрон в патроннике, вот, но он уже закричал, сдаюсь, я тогда на него просто руками накинулась. У меня всегда с собой наградное оружие и всегда с собой целокс, может быть, тоже это помогло. Зразу ж Адаму затампонувала цю рану. Втрати на Донбасі. Загинув один український захисник і троє зазнали поранень. Від початку доби на час до 6-ї вечора російські окупаційні війська здійснили 15 обстрілів, неодноразово застосовуючи заборонену мінськом зброю. Найбільш напружена ситуація на Маріупольському напрямку. 120-м калібром терористи гатили по Чермалику. Під обстріли потрапили і житлові квартали Мар'їнки. Поранені 20-річна дівчина та 71-річний чоловік. Обох доправили до Курахівської лікарні. Частину Києва в районі станції метро Видобичі увечері накрило димовою завісою через масштабну пожежу у промзоні. Там зайнялося сміття. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Рятувальники приїхали вчасно. Столичні дороги продовжують активно ремонтувати. Більшість робіт виконують вночі, коли на вулицях стихає жвавий рух. Як це відбувається, бачила Іванна Біличенко. Місто засинає, дорожники прокидаються. Приміром, на вулицю Васильківську виходити в темний час доби вже звичка. Завдання – прокласти фінішний шар дорожнього покриття. По цій вулиці можна проїхати з проспекту Глушкова в напрямок центру. Вдень рух тут надто жвавий, тому для ремонту вулицю перекривають вночі. Якщо півдороги перекрили б вдень, через затори вулицю знерухомили б. Та й епопея з ремонтом Васильківської триває вже не перший рік. Минулого року тут поклали асфальт, і він мав лежатися, адже під вулицею нещодавно прокладено гілку метро. Тут все робляться, бо і полотно прослужило роки, і зривати його через аварії на мережах не знадобилося. Зроблено повністю заміна комунікацій і постелено новітній шар асфальтобетону. Якщо казати навіть про кількість і об'єми, то це 1,5 кілометри ливневої каналізації і 1 кілометр побутової каналізації замінено тільки на цій ділянці. Така реконструкція проводилася на ділянці до Амурської площі, а від неї і до ВДНГ триває капітальний ремонт покриття. Від підрядників тут вимагають гарантії на службу асфальту. 5 років гарантії, ну і 10 років ми плануємо, що ця вулиця не буде потребувати прокладки асфальту. 2,5 мільярда вже на сьогодні ми запланували на ремонт доріг в цьому році. Ці гроші спрямують на ремонти вулиці Теліги, шляхопроводи на проспекті Науки, Нивках, Одеській площі. Реконструювати будуть і Повітрофлотський проспект. Загалом цьогоріч дорожники замахнулися відремонтувати рекордні 300 кілометрів доріг. Іванна Біличенко, Михайло Євстигнієв, телеканал Київ. Тривають обговорення підвищення тарифів на проїзд у наземному транспорті і метро. З 15 липня, нагадаємо, пропонувалось збільшити вартість поїздок до 5 гривень у метро і до 4 в автобусах, трамваях і тролейбусах. Водночас у профільних підприємствах зазначають, що в умовах подорожчання електроенергії та підвищення мінімальної зарплати економічно обґрунтованим тарифом на метро є 6 гривень 64 копійки, а в наземному транспорті 6 гривень 91 копійка. Долучитись до обговорення нових цін на проїзд пропонують і киянам на сайті міської адміністрації. Обговорення триває до 7 червня. Я прошу всіх долучатись до обговорення, висловлювати власні пропозиції щодо доцільності підвищення чи недоцільності, а також вносити пропозиції до проєкту, який винесений на обговорення. Запроваджені, наприклад, додаткової гами проїзних квитків. Може, є якісь пропозиції, які не враховані. 100 мільйонів гривень на кращі ідеї киян. У столиці стартував другий громадський бюджет участі. І цьогоріч його фінансування збільшили удвічі. До 15 липня прийматимуть заявки щодо суспільно важливих проєктів для покращення міста. У кожному районі на базі держадміністрації створили пункти супроводу бюджету участі. Голосування за кращі ініціативи планують провести у жовтні. Ну а ті проєкти, що перемогли на початку цього року, вже активно втілюють у життя. Про деякі з них ми розповідали в СТН, зокрема про сучасний екстрим-майданчик, що незабаром побудують за місяць
сміттєзвалища на вулиці Микільсько-Слобідській, а також про Оболонський сад, що облаштують між проспектом Героїв Сталінграда та вулицею Героїв Дніпра. А до кінця року у різних районах міста встановлять 13 розумних пішохідних переходів. Для тих, хто досі не знає, нагадаємо, громадський бюджет – це форма прямої участі людей в облаштуванні свого міста. Кожен киянин чи небайдужий громадянин може запропонувати свій проект і у випадку підтримки його більш як 10 тисячами голосів реалізувати свою пропозицію коштом бюджету міста. Українці почали охочіше відпочивати. У турагенціях відзначають помітне пожвавлення у порівнянні з минулими роками. Найпопулярніші готелі на липень-серпень уже заповнені. Бракує також і квитків. Яким курортам надають перевагу, дізнавалась Світлана Жайворонок. Літо лише починається, а купити квиток у напрямку Одещини чи Херсонщини вже проблематично. І це незважаючи на додаткові потяги. Навіть нещодавно відкритий прямий авіарейс Київ-Херсон і той заповнений 100%. Відпочивальники активно штурмують курорти на півдні України. На сьогоднішній день 70%, а то й 80% номерного фонду хороших пансіонатів і готелів на Херсонщині, вони вже продані повністю або заброньовані на весь літній період. І там справа кількох тижнів, щоб вони були завантажені майже на 100%. Для тих, хто не встиг забронювати готелі, є можливість відпочинку у приватному секторі. Однак потурбуватися про вільні кімнати треба також заздалегідь. 70-150 гривень – це середня ціна відпочинку, наприклад, Залізний порт, Лазурне, от ці курорти, які на слуху на сьогоднішній день на Херсонщині. Трошки дорожче є уже розкручена Затока. Солідні пансіонати пропонують трошки дорожче, звісно. І Затока теж буде завантаження на 100%. Бердянськ та Коблево теж у тренді, тому ціни вищі, ніж минулоріч. Проте найбільше вони підскочили на Одещині, куди активно подалися іноземці. Через туристів із Туреччини, Польщі, Литви, які щодня кількома авіарейсами прибувають до Одеси, вартість готельних номерів зросла на 30-40% і складає від 600 до 1300 гривень на добу. Серед іноземних курортів незмінним лідером залишається Туреччина. Сюди їдуть 70% від всіх українських відпочивальників, хоча ціни теж не радують. Цін дешевих по Турції, як в прошлом году, не буде, тому що Росія полетіла, да, і якщо в прошлом году можна було спокійно вилетіти в Турцію в сезон там в районі там $200 можна було собі знайти такий тур, то в этом году таких туров не буде. Дуже багато хороших готелів, які хорошого качества вже на сезон стоять на стопі. Хто хоче закордонний варіант економ відпочинку і гарне море, тим до Болгарії. Тут навіть у гарячий сезон бувають прийнятні ціни, кажуть фахівці. Прихильникам більш комфортних, але дорожчих умов – європейські країни. Греція не буде такою дешевою, як в прошлом году. Уже на сейчас, на сезон июль-август, многі готелі високого рівня, хорошого рівня або рівня ціна-качество, вони на стопі. Така ж ситуація і по Хорватії. Попри високі ціни, цьогоріч українських туристів у закордонних турах очікується значно більше, ніж минулого сезону. Цьому сприятиме і безвізовий режим. За біометричними паспортами навіть масово подалися кримчани. Вони приїжджають, вони роблять собі ці карточки, ID-карти, вони також роблять собі біометричні паспорти. Вот, даже те, кто там может быть на волне каких-то там изменений в Крыму, да, то есть там порвали свой паспорт, выкинули. То есть они сейчас все приезжают и все восстанавливают абсолютно все документы. Вот. Для того, щоб їздити потім по-чоловічки. Загалом туристична галузь вийшла з піки 2014 року і сягла свого до кризового рівня. Крім того, люди звикли до долара за 27 і знову готові витрачати гроші на відпочинок. Світлана Жарно, Олег Татарінов, телеканал Київ. 1800 кілометрів на велосипеді за 10 днів. Таку відстань подолали шестеро німецьких благодійників. Тур співчуття пройшов під гаслом, щоб чорнобильська трагедія не пішла в забуття. Репортаж Надії Балагурак. Попри втому, після велотуру президент організації Олівер Ерхарт ділиться емоціями та важливістю такої подорожі. Завжди є і тяжкі відрізки дороги, і легкі. У 2006 році мені вперше спала на думку ця ідея, щоб наголосити тему Чорнобиля, щоб підняти її. І тому для нас важливо втретє у цьому році зробити це. Вже від Гостомельського шосе до закордонних колег долучалися всі охочі, зокрема діти-велосипедисти, представники громадських організацій. Покоління Незалежної України пам'ятає 31-ші роковини Чорнобильської трагедії. Чорнобиль зірвався у 1986 році. Це велика трагедія не тільки для України, а для всього світу.
І мені здається, що молодь повинна пам'ятати про це. Навіть наймолодший учасник велопробігу, 7-річний Сашко Корнієнко, знає, чому він сьогодні тут. А ти знаєш, куди ви сьогодні будете їхати зараз? Так. Куди? До пам'ятника героїв Чорнобиля. Німецькі благодійники підтримують громадську організацію інвалідів-чорнобильців «Земляки». Її очільниця розповідає про важливість дружньої підтримки. Майже 15 років ми вже спілкуємось і тісно співпрацюємо з німецькою благодійною організацією «Тур співчуття». Це люди-ентузіасти, які в Німеччині збирають гуманітарну допомогу для чорнобильців. Фінішна пряма – меморіальний комплекс героям Чорнобиля, де вже зібрались чимало киян. Іноземних гостей та організаторів об'єднання інвалідів-чорнобильців-земляки було нагороджено подяками за активність. Також учасники велопробігу поклали квіти до пам'ятника героям Чорнобиля. Надія Балагурак, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». «Життя після поранення». Документальна фотовиставка відкрилась у приміщенні Спілки журналістів України. Автор Олексій Фурман героїв світлин збирав по всій країні. 40 світлин та стільки ж унікальних історій. Ця фотовиставка змушує подивитися на війну на сході нашої країни інакше і замислитись, кому ми завдячуємо своїм спокійним життям та яку ціну платять ті, хто охороняють наш спокій. Олексій Фурман у пошуках героїв для свого проєкту «Життя після поранення» об'їхав всю Україну, пам'ятає кожну фотографію та історію. Це трішечки відрізняється від класичного канону документальної фотографії, який каже, що ти є фотографом, а твій герой є героєм. Я не є фотографом, а і ці хлопці не є для мене героями. Вони є для мене друзями, з яким я можу потелефонувати, якщо я їду в їхнє місто, і ми можемо зустрітися. Хлопець не просто знаходив героїв для світлин, передусім цікавила особистість поранених воїнів. Демонструвати, що ти людина насамперед, тому що журналістів багато, а людяних журналістів, які дійсно готові за власною ініціативою провести багато часу, пізнати цю людину і врешті-решт зробити глибокий матеріал. У спілці журналістів зазначають, що досить небагато фотокореспондентів висвітлює проблему поранених настільки глибоко. Адже так важливо показати українцям, чим жертвують молоді хлопці і дівчата, які захищають нашу країну. Ми хочемо, щоб якомога більше українців все одно переймалися цією темою і вони проявляли увагу, бо за увагою первинною, яку проявляє журналіст, ми ж розраховуємо те, що цим ветеранам, події іншим ветеранам буде проявляти суспільство до їхніх проблем, до лікування, до адаптації, до проблем їхніх родин, до того, як навчатимуться їхні діти. Роботи Олексія Фурмана відомі далеко за межами України. До кінця року в Києві виставку можна побачити за адресою Хрещатик, 27А. Вхід вільний. Ольга Кисилович, Андрій Гегель, телеканал «Київ». У стінах мерії сьогодні лунала класична музика. У колонії залі відбувся всеукраїнський молодіжний фестиваль «Таланти нації». Уже вчетверте. Захід проходить під патронатом столичної влади та за підтримки меценатів і благодійників. Юні обдарування виконували твори Вівальді, Чайковського, Альбіноні, Ельгара у супроводі молодіжного симфонічного оркестру «Слобожанський». На фестиваль приїхали кращі молоді виконавці віком від 10 до 24 років із Харкова, Львова, Тернополя та Києва. Багато хто вже неодноразово представляв Україну на міжнародних конкурсах. І, кажуть організатори, багато юних талантів залишаються за кордоном. Я пропоную подивитися ще раз, задуматись і підтримати, надати можливість цим кращим дітям залишитись в нашій країні. 6 років я почала з музичної школи і вже професійно займаюся з музичного училища з 15. Це сенс буття, а для мене це просто задоволення. І саме головне, це коли задоволення – це є твоя професія. От я дуже рада, що моя професія – це є моє хобі і моє задоволення. Такі події п'ятниці. Завершить інформаційний блок новинами спорту Роман Сагай. І стисло події дня оглянемо ще раз о 23-й. Спокійного вечора. Добрий вечір. Усе найцікавіше зі світу спорту на телеканалі «Київ». Збірна України з футболу розпочала сьогодні тренувальний збір перед двома черговими поєдинками. Товариський проти мальтійців, що відбудеться в Австрії 6 червня, та відбірковим проти Фінляндії 11 червня на виїзді. Наразі у розпорядженні Андрія Шевченка є 28 гравців. Серед них як новачки – дніпрянин Андрій Лунін та динамівець Володимир Шепелєв –
так і досвідчені виконавці. Лише Денису Гармашу дошкуляє травма, через що він навіть достроково залишив сьогоднішнє відкрите тренування на НСК «Олімпійський». А от інші гравці прибули до табору збірної у гарному стані, попри завершення виснажливого сезону. Эта игра очень важна для нас. И прежде чем мы встретились сегодня, и мои первые слова это были, конечно, каждый из них должен поднять мотивацию в себе, найти силы, несмотря на то, какой бы ни был тяжелый сезон, значит, серьезно подготовиться к этому матчу, сыграть очень хорошо и победить обязательно. Новим головним тренером ФК «Динамо Київ» призначено Олександра Хацкевича. Контракт із білоруським спеціалістом розрахований на 2 роки. Допомагатимуть новому керманичу Максим Шацьких, Олег Лужний та тренер воротарів Михайло Михайлов. Про підсилення складу поки що не йдеться. Новопризначений тренер пообіцяв повернутися до цієї теми після зборів із командою. До речі, Хацкевич став першим головним тренером із Білорусі в історії «Динамо». Мені Хацкевич імпонує. Мені імпонує те, що він хоче працювати. Опять-таки, дуже важливо, що він хоче працювати. Он не критикуя работу Реброва, а наоборот ее восхваляя, говорит, мы должны ничего не рушить, подправить и выйти на качественный новый уровень. Считая, что у нас есть хорошая боеспособная команда. Українська тенісистка Ольга Савчук разом з румункою Ралукою Олару вийшла до 3-го кола Ролан-Гарос в парному розряді. У 2-му раунді дівчата обіграли венгерку Тимою Бабоша і чешку Андрею Головачкову з рахунком 6-3, 4-6, 6-3. У 3-му колі відкритого чемпіонату Франції Савчук і Олару зіграють проти переможниць матчу Габріели Дабровській, Ху і Фань, Медісон Бренгл, Анна Сміт. Жіночій збірній України з гандболу залишилося зробити один крок задля виходу до фінальної частини Чемпіонату світу 2017. 9 та 14 червня дівчата зіграють матчі плей-офф відбору проти збірної Іспанії. Суперниці з еліти світового гандболу. Проте у тренерському штабі переконані, нашим спортсменкам є що протиставити. На жаль, без втрат не обійшлося. Травмувалася права крайня Євгенія Левченко. Замість неї з турецького чемпіонату запросили Катерину Чумак. Є у збірні ще 2 новачки – львів'янки Ілона Гайкова та Наталія Стрюкова. 3 та 4 червня дівчата у Мінську проведуть 2 товариські зустрічі з білорусками, а потім вирушать до Сум, де наступної п'ятниці відбудеться перший матч проти іспанок. У нас хороші гравці в команді, хороший командний дух. Вот. Тренерський состав дуже мотивований на результат. Поэтому вот эти все слагаемые, я думаю, что должны дать соответствующий результат. Если они в себя поверят, они могут стать чемпионками мира. Я бы это не боюсь этого слова, я повторюсь еще раз, они могут стать чемпионками мира. Самое главное, чтобы они верили в то, что они могут. Мы верим в них, мы видим их потенциал, и мы знаем, что у них это получится. У День захисту дітей – наше славетне спортивне подружжя. Олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Стела Захарова та футболіст київського «Динамо» 80-х Віктор Клус вирішили зробити подарунок дітям, які перебувають у літньому таборі столичної школи номер 240. Вони організували для них спортивне свято. 4 загони хлопчиків та дівчаток віком від 6 до 11 років змагалися в різноманітних спортивних конкурсах. А найкраще отримали з рук уславлених атлетів нагороди – кубки та біографічну книгу Стели Захарової. Проте у цих змаганнях не було переможених. Задоволення отримали і юні школярі, і почесні гості. Ви знаєте, я, напевно, отримала заряд на місяць вперед. Емоцій, позитива. Я от сьогодні дивилася, у дітей море улыбки на лице, море позитива осталось. Вони познайомилися з олімпійською чемпіонкою. У них залишиться це в пам'яті. Ось таким видався день на спортивні події. Будьте здорові!